спроби до мене, вдалі спроби, скажімо, виокремити якісь окремі антропологічні області на території України, все це опиралося на одну систему ознак цих соматологічних або антропометричних, антропоскопічних, тобто ознак зовнішності людини. У своїй книзі, присвяченій антропологічному складу українського народу, я там виділяю цих 4 зони з урахуванням 4 систем ознак, а соматологічних, одонтологічних, дерматоглифічних і ще й гематологічних. Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. Дякую, що ви з нами. Дуже часто серед народів, так, серед етносів, які впливали на етногенез українців, називають трипільську культуру, носів трипільської культури. Всі племена і народи, які в якийсь із історичних періодів перебували на теренах України, залишили слід в нашому генофонді і мають прямий стосунок до нашого родоводу. І трипільські племена також. Але не лише трипільські племена, от в чому суть. Дуже багато громадських діячів, дуже багато людей, які просто люблять історію. І вони стверджують, що от трипільці були українцями, і саме від трипільців, власне, трипільці – це вже українці, і от з того часу можна говорити про українців. Ну, звичайно, це не так. Це не так, тому що, ну, навіщо ми будемо ображати, там, скажімо, сусідів-трипільців, які з ними абсолютно взаємодіяли, обмінювалися, у них були шлюбні контакти, обмінювалися між собою, брали дружину у сусідів, як зафіксовано, наприклад, в одному із могильників Надністрянщини. А ми можемо розуміти, так, як виглядали трипільці? На жаль, з кістковими рештками трипільців є певні проблеми. Чому? Тому що ви, напевно, знаєте, що у трипільців був дуже своєрідний обряд поховання. Власне, це трупоспалення. Там є різні версії. Ну, а коли кістки знищуються, то, відповідно, антропологи обмежені в можливості відтворити фізичний тип тієї чи іншої групи. Але, на щастя для антропологів, хоча це, звичайно, звучить дещо так, ну, іронічно, на біду тих людей. От, наприклад, у печері Вертеба, трапився землетрус, і в результаті загинули, скажімо, та група трипільців, яка перебувала в цей час, жила в печері, і їхні кісткові рештки дійшли до нас. Ну, відповідно, жалко людей, які загинули від землетрусу, але антропологи мають матеріал для своїх антропологічних досліджень. В основному цей матеріал стосується середньої і пізньої доби розвитку трипілля. І тому ми, в принципі, маємо таке загальне уявлення про антропологічний тип трипільських племен. А зараз, до речі, вже розпочалося і вивчення їх різних генних, так би мовити, показників генофонду, власне, трипілля. Так от, відомо, що на ранньому етапі, ну, власне, ті найдавніші трипільські племена, а серед них очевидно було все-таки багато вихідців із Близького Сходу, тобто це ті племена, які прийшли із Близького Сходу через Балкани, добралися до території України. Але, напевно ж, вони ж не лише там знищували місцеву людність. Але й одружували. Вони з ними, звичайно, вони з ними контактували, вони могли знищувати еліту, ну, це як і завжди було. Але вони контактували, були ці шлюбні контакти. І це, звичайно, і якось відбувалося на їхньому фізичному типові. Ну,
не могло інакше бути. Так от, все-таки на середньому етапі розвитку трипілля ми маємо кілька черепів, і поміри цих черепів, антропологічне дослідження показало, що вони відносилися до давньосередземноморського антропологічного типу, який був широко розповсюджений на Близькому Сході, ну, власне, в районі Великого Середземномор'я. А от далі проходили століття, навіть тисячоліття, контакти з місцевою людністю посилювалися. І от уже пізні трипільці, у них дуже яскраво виражений так званий протоєвропейський, тобто більш такий масивний, ну, грубо кажучи, компонент північного походження. Оцей протоєвропейський. Ну, розумієте, в нас кажуть трипільська культура, але самі археологи виділяють серед... Зараз практично відмовились від цього терміну. Вони вживають термін там трипільська історико-культурна спільнота, тому що там безліч культур. Там різні, різні, різні археологи навіть виділяють там румунську якусь одну кількість, українські іншу кількість культур. І от вже остання така культура на теренах України, яка мала відношення, ну, скажімо, безпосередньо до цієї трипільської лінії, усатівська культура. Це назва її пов'язана з назвою, тепер уже це село в околиці там Одеси, ну, а колись було село Усатово. Так от, оці самі усатівці, в них наскільки вже виражений цей протоєвропейський масивний компонент, що там від того вихідного антропологічного типу мало що залишилося. Тобто змінювався цей фізичний тип трипільців, і ясно змінювалася і культура, на неї і впливали теж контакти із сусідами-степовиками. Наскільки ми можемо простежити вплив Скандинавів, так? Бо ми знаємо про нормандську теорію формування руської держави. Тут, напевно, краще казати навіть не вплив Скандинавів, а вплив північного такого європеоїдного компонента, тому що, ну, не було так, що, скажімо, от носії представники цього антропологічного типу жили лише в Скандинавії. Вони жили, ясна річ, десь і в сусідніх регіонах. Цей північно-європеоїдний компонент дуже чітко простежується, та навіть уже в добу мезоліта. Навіть в добу мезоліта. У нас от наші терени України, сюди, значить, доходили хвилі з півдня, і з півночі вони між собою взаємодіяли, а та і не лише з півдня і півночі, а потім із сходу, з Кавказу, скільки тут вже, якщо вже брати там добу бронзу, скільки тут різних культур, які пов'язані безпосередньо з Кавказом. Ну, відомо, наприклад, така знаменита культура катакомбна. Там певна кількість людності явно прибула десь на терени України з Північного Кавказу, Кавмикії, або кем'ябинська культура така. Ну, вона має північно-кавказьке походження. Тобто тут у нас на теренах України, як в принципі це так історично, територіально склалося, що тут йшли хвилі міграції з різних напрямків. З різних напрямків. Степові впливи, так? Зокрема, там середньовічні там, половці, монголи, печеніги. Як вони впливали на цей антропогенез українців? Звичайно, впливали. І навіть це знайшло певне відображення і в антропологічному складі українського народу. Яким чином? А таким чином. От, наприклад, в Київській області зараз ці райони змінилися, я ще в них не орієнтуюсь, ну тут зовсім поруч, це колишній Сквирський, Фастівський район. Два села, Велике Половецьке і Мале Половецьке. Ну, от уже самі, чи села Торки, самі назви говорять про зв'язок з половців. А далі є абсолютно історичні факти, як, значить, київський князь одружується
на дочці половецького князя Тугор-хана, або там є різні назви цього хана знаменитого, від якого, до речі, і про якого згадують і українські казки. Там Тугрин, там по-різному його називають, такий був відомий дуже войовничий хан. І от вони одружуються. І натомість половці Тугур-хан отримав дозвіл поселити свою орду на землях, які належали київському князеві. І вони селяться там. І от ці села дійшли до наших днів. Ну, там далі цікава історія. Тугур-хан зі своїм зятем посварився, ну це часто буває. Ну тоді були люди такі, вони вирішили проблеми, так би мовити, по-своєму. Відбулася битва, військо зятя вбило, значить, Тугур-хана, але потім зять його з великими почестями поховав в кургані. І в повісті минулих літ сказано, що цей курган і досі можна бачити по дорозі до Видбичів. Але цей там, регіон і поселення? Хан вбитий, а люди залишилися. І ті люди навіть ще в 14 столітті джерела вказують на те, що там жили нащадки Тугур-хана, Кореман і інші, які виводили свій родовід від Тугур-хана. І ясно, що це знайшло відображення в антропологічному типі, ну, принаймні, людності тієї місцевості. Я, коли був ще аспірантом, і приїхала, повернулася звідтіля із цих сіл мовознавець, відома Ірина Желізняк, і каже моєму шефу Василю Дмитровичу Дяченку, Василю Дяченку покійному, каже, ой, там такі люди з такими вузькими очима, треба їхати антропологами, і, значить, досліджувати їх. Ну, Василь Дяченко не поїхав, а я поїхав. Ну, вона дещо перебільшувала, прямо скажемо, щодо косоокості, тобто розвитку і пікантуса, як по-науковому. Але певні відхилення від такого східний бік, скажімо, такий бік кочівницького такого антропологічного типу, там спостерігається. Василь Дмитрович, він вивчав вже ж такі ознаки, ці соматологічні, коли там міряють, описують колір волосся, очей. А я вивчав, займався одонтологією і дерматогліфікою. Ну, це такі напрямки антропології. Перша вивчає антропологічні расові особливості зубів, а друга – папілярні візерунки долоні і пальців. І от тут є різні три типи головних візерунків, і за їх співвідношенням враховується так званий дельтовий індекс. І от чим він вищий, високий дельтовий індекс характерний для східних народів – китайців, монголів і так далі. Так от, у жителів Великого і Малополовецького виявився найвищий серед української людності індекс, дельтовий індекс. Оце якраз є антропологічний доказ реальності всіх цих історичних свідчень. І взагалі є багато історичних свідчень про те, як київські князі селили групи, навіть печенійські, потім половецькі, на Росі. І от там це дуже чітко досі фіксується з антропологічної точки зору. А далі ще були хвилі кримських татарів, навіть не кримських татарів, бо так пишуть часто, а селилися ногайці часто. Часто на козацьких землях зафіксовано в Острозькому літописі чи у Львівському написано про те, як гетьман Потоцький поселив, він там пише, 10 тисяч, здається, татару межу козаками. Все це було на історичній Полтавщині, тепер це Черкащина, там де Золотоноша, Ірклів.
І от там такі прізвища досі зустрічаються, абсолютно такі татарські прізвища. Ну, скажи тому українцю, що він татарського походження. Я колись сказав, то були дуже незадоволені. Але вони, по суті, нащадки тієї людності. Вони поселились без жінок, ясно, що брали жінок уже козачок. Але ці ногайці, у них цей монголоїдний елемент був виражений. Але він відрізняється від татар. Звичайно. Проводилися дослідження ще в 20-х роках був такий 30-х антрополог Носов. І він обстежував кримських татар і подав їхні фотографії. Ну, якщо не знати, що це кримські татари, вони чисто європеоїдні абсолютно типи. Ну, бо це нащадки давнього населення Греції. Там прийшла якась так кількість золотоординців, утворила державу, а населення то... Залишилося. І вони дуже європеоїдні. А от ногайці... на відміну від татарів, у них вже монголоїдні риси виявляються. І тому ті ногайці, які селилися тут на козацьких землях, звичайно, це знайшло відбиток у фізичному типі тієї людності. Та це видно навіть, якщо подивитися всі ці зображення там козака Мамая, там вже абсолютно чітко дуже виражені. Східні риси. Абсолютно чітко виражені ці риси. Ви виокремлюєте 4 антропологічні зони в Україні, так? На основі чого проводяться таке розмежування і чим людина, наприклад, з Волині відрізняється від людини з півдня України? Були спроби до мене і вдалі спроби, скажімо, виокремити якісь окремі антропологічні області на території України. Але все це було, все це опиралося на одну систему ознак цих соматологічних або антропометричних, антропоскопічних, тобто ознак зовнішності людини. Там, скажімо, форма голови, будова обличчя, там, форма носа, будова носа, кольор волосся, очей. І різні дослідники між собою часом сперечалися щодо можливості виокремити ту антропологічну області тип, але то вже такі деталі. А що я поставив собі за мету, ну і реалізував зрештою, спробувати об'єднати дані усіх антропологічних систем, бо тому що десь починаючи з 60-х років минулого століття, та навіть раніше, вже в 30-х роках почали вивчати різні групи і фактори крові. А тоді в 60-х, 70-х з'явилася одонтологія, дерматогліфіка. І вони, в принципі, ці ознаки, загальна оцінка ніби сходилась, але деталі різні розходились. Чому? Тому що кожна із цих морфологічних або ще морфофізіологічних систем має свою підоснову, і вони фіксують якісь певний етап етногенезу народу, скажімо, соматологічні, один, а одонтологічні, наприклад, якісь вони більш древні, більш архаїчні. І тому важливо було все це якось об'єднати. Ну і у своїй книзі, присвяченій антропологічному складу українського народу, я там виділяю цих 4 зони з урахуванням 4 систем ознак – соматологічних, одонтологічних, дерматогліфічних і ще й гематологічних. А ваше питання, чим відрізняється, наприклад, волинянин від жителя Південної України? Ну, волиняни і близькі до них поліщуки – це Волинь і Правобережне Полісся – це той регіон України, де збереглися такі архаїчні, оті північно-європеоїдні риси. Там, по-перше, вони більш масивні, більш масивна будова обличчя та навіть і тіла, більш такий похилий лоб, сильніше розвинуте надбрів'я, відносно широке обличчя і ніс різко випинається,
із площини обличчя. Ну, це такі північні риси, як ці німецькі антропологи казали, арійські. Риси арійські, хоча це термін, до речі, неправильний. Тому що арійська раса – це взагалі не науковий термін. Вигадка зробила. Тому що арійські мови – це термін філологічний. Вони взяли його... Ну, не можна казати, наприклад, у нас навіть і досі можна в тому ж Фейсбуці там зустріти слов'янський тип. Ну, який слов'янський тип? Ну, от ви самі візьміть слов'янина, росіянина Помора і болгарина. Ну, що між ними буде взагалі спільного? Ну, абсолютно нічого не буде спільного. Немає ніякого ні слов'янського типу і немає тюркського типу. Ну, от дивіться, тюрок гагауз буде вузьколицей, там, чорнявенький, і якут, якого голова кругла, обличчя, вибачте, мене як сковорідка, там, вузькі очі. Обидва розмовляють тюркськими мовами, але спільно в їхньому фізичному типі немає нічого. Не можна так казати, не можна казати арійські риси, але північні риси. Так от, волиняни, вони це носії такого північного комплексу європеоїдного, антропологічного, за винятком хіба що от волосся в них стало темніше. Ну, але це природно, тому що це наслідок тривалого процесу змішування. Ці гени темноволосці, вони домінантні, вони забивають врешті. Але очі все-таки там світліші, ніж в інших регіонах України. А на півдні України? А на півдні буде так званий, ну, є різні назви, там степовий антропологічний комплекс або Нижньодніпровсько-Пруцький Василь Дмитрович називав. Там уже буде, там всі люди будуть темнопігментовані. Переважання і темного кольору очей, і темного кольору волосся. Часто навіть є така тенденція трішечки до сплощення обличчя. Це наслідок отих контактів із носіями різних отих кочівницьких типів. Але південь теж він не однорідний, бо якщо ну, от на Нижньому Дніпрі один антропологічний тип, а на Пруті вже трішки інший. Їх там об'єднують за певними ознаками. Я би сказав, краще порівняти з Карпатцем. З Карпатом. Таким типовим. Ну, як, знову таки, нема типового Карпаття, я сам Гуцули. Тут. От Гуцулом, да, тому що відрізняється і Карпатці між собою. Гуцули – це доволі така замкнута соціальна група. Ну, колись було. Колись, зараз, так. У мене свати Гуцули, то я там в них буваю на горі вже не замикається, і спостерігаю так. За ними. Вони зараз вже дуже розбиваються, на жаль. Так от, ну, Гуцул буде, по-перше, вузьколицим, а не широколицим. Вузьке, високе обличчя, дуже темне волосся, найтемніше, в принципі, якщо брати серед карпатців, темні очі. Хоча, знову-таки, це ж, бачите, ми говоримо про, якби, переважання таких антропологічних показників. Якщо ви, наприклад, зустрінете там світлопігментовану гуцулку, волосся буде світліше, то це не значить, що вона не гуцулка. Завжди буває десь в так популяції 60-70% домінуючого такого типу, але 30-40 будуть відхилені, це нормально. Тут немає нічого такого дивного. Тому що, ну, все-таки повністю замкнутих ніколи не було, скажімо так. Ну, ніколи. А в цьому контексті, наскільки українці антропологічно схожі, не схожі на своїх сусідів? От, наприклад, українці і росіяни. Наскільки антропологія Знаєте, різниця? Якщо... Тут дивіться, тут, звичайно, різкого такого кордону немає, ніде немає між будь-якими, там, скажімо, етносами. Ну, немає, ну, що от проїхав хутір Михайлівський... Зовсім, і все, інші все, люди. Інші люди. Але... Якщо взяти, почитати, скажімо,
книги неукраїнських антропологів, тому що скажуть, от Сегеда тут, значить, виходячи з націоналістичних міркувань, каже щось там таке. А взяти, давайте почитаємо Тетяну Іванівну Алексєєву. Вона, на жаль, нині покійна, на жаль, а я двічі був з нею в експедиції там, на теренах Росії, мав змогу спілкуватися тісно. І в неї є прекрасна книга «Етногенез славян по даним антропології», де вона в Москві там дозволялася, там завжди було, як це не дивно, як це не дивно звучить, більше свободи. Але в науковому плані у нас Хведір Вов стояв книги у спецхроні, і не можна було отримати його. А вони могли отримати. Лежить собі в бібліотеці. Бери і читай. Я в інституті етнографії, коли побачив, Вовк стоїть в бібліотеці, я ледве не впав, був тоді аспірантом. Значить, Василь Дмитрович Дяченко в своїй книзі «Антропологічний склад українського народу» був змушений. Ну, якби він так не написав, то книгу просто не видали. Він там написав, що найближче в антропологічному плані до українців росіяни, білоруси. Колись трьох братніх народів. Бо так же далі він і продовжує, що, бо вони виводять свої там свої коріння з Київської Русі, колиски трьох братніх народів. А Тетяна Івана Алексєєва, ця книга в 65-му році була, а вона написала рецензію на цю книгу і розбила його там пух і прах. Вона прямо пише про те, отак, русські і білоруси відносяться к кругу северних, а українці – к кругу южних європеоїдів. Тобто вона їх навіть в такому, на рівні великих рас розрізняла. Розмежовувала. Відверто написала про це. І вона написала, що тут Василь Дмитрович виділяє так званий центрально-український тип, критикує там Вовка. А Вовк написав, що українці, він прямо там писав, є досить однорідне плем'я, як він пише в антропологічному плані, яке там характеризується брахікефалією, темною пігментацією, високим або вище середнього зріст, там ніс рішуче прямий, ну він окреслив ці ознаки, до речі, правильно абсолютно окреслив. Не. Так от, він, Василь Дмитрович, придумав аж 5 антропологічних областей. Так сказати, написав, ні, не однорідний, 5 антропологічних областей. І от, але головна – центральноукраїнська область. А та центральноукраїнська область, якщо там потім почитати уважно ту книжечку, в одному місці пише, охоплює 60, до 70. Та я там нарахував до 70-80% українців. То фактично всю Україну. А то, що решта, карпатський антропологічний тип, волинський, поліський, так званий деснянський, валдайський і нижньодніпровський, прудський, то все ото 30, локальні, скажімо. Та. Це абсолютно локальні такі варіанти відхилення від цього домінуючого типу. Це, по суті, те і Вовк написав. І більше того, а далі він ще в висновках пише, прямо пише, що українці навіть за наявності оцих антропологічних варіантів, вони значно однорідніші, ніж інші європейські народи. І він там згадав про німців і французів. І абсолютно правильно він згадав. Бо ви, якщо взяти німців, скажімо, ви візьміть німця з-під Гамбурга, там, північного якогось німця, і баварця. Та між ними взагалі нічого спільного антропологічного не буде. Це просто абсолютно фізично інші люди. І між іншим, і в мовному плані теж. От житель села з Баварії, і, скажімо, якби він не знав літературної німецької мови... То навряд чи б порозумілися. Так, вони б не порозумілися. Це, оце, до речі, про значення мови. Німеччина... Її створила ця літературна мова, яка об'єднала усі ці князівства роз'єднані, князівства і там решту адміністративних утворень. Так от, або взяти французів, те саме, північні французи, південні, там абсолютно італійці, інші. Мабуть. А італійці,
Північні італійці, ото звідкиля коронавірус там поширився, це вони дуже часто високі, біляві, вони нащадки готів. Там готи тривалий час панували, мали своє королівство, і в них там. І там у них досі і в ментальному плані ця різниця між північною і південною Італією. І в усьому. І в фізичному типі теж. Тому в нас, в українців, таких різких відмінностей, от таких, між собою немає. Немає. Дійсно, вони, як це не дивно, менші, ніж у багатьох інших народів. Хоча це не виключає наявності локальних варіантів. Без них би було взагалі якось трохи нецікаво. Якщо антропологічно ми не схожі на росіян чи на білорусів, так, не близько, скажімо так, не найближчі наші сусіди в тому плані, то з який антропологічний, який народ так антропологічно найбільш схожий до українців? Ну так не можна чи сказати, не можна? Народ. Ні, не можна так сказати, що от є якийсь народ. Ну от як більшість дослідників сходиться, мені подобається таке визначення. Це Карпато-Дніпровська група популяцій. Вона абсолютно, так би мовити, окремішна. Вона не знаходить прямих аналогій серед інших народів. Вона знаходить прямі аналогії лише серед таких прикордонних груп. Навіть в тій же Південній Росії, якщо взяти Орловську область, Воронежщину, ну там ще й багато українців, крім того, але історично, то десь будуть в таких, ну якби будуть, є подібні антропологічні варіанти, але це окремішна група. А щодо її походження, то знов там сперечались між собою антропологи. Хотів сказати, сперечаються, так нема з ким сперечатися вже. Сам з собою ж не будеш сперечатися. Значить, більше, ну от багато вчених слід за Вовком, Єндик той же, Ростислав, львівський антрополог, він якось всюди бачив домінування на території України динарського антропологічного типу, про який писав Федір Вовк, той тип антропологічний, який поширений, ну, власне, в динарських горах, ну, серед південних слов'ян. Хорватів, сербів і таке інше. Але от мені більше якось так імпонує думка, перше її висловив дуже досвідчений такий антрополог російський Віктор Валеріанович Бунак, про те, що оця Дніпровсько-Карпатська група популяцій, вона все-таки належить до кола оцих альпійських популяцій. І тому вона, так би, тяжіє не лише до Балкан, а й до центру Європи, і туди, і до півдня. Мені це здається логічнішим. Ну, от ви візьміть, ми вже говорили сьогодні про баварців, а якщо взяти там тирольців. От взяти тирольця і розмістити в Карпатах. Ви його, знаєте, не розрізнити. Це дійсно дуже схожі такі антропологічні типи, які карпатські і, власне, альпійські. Тобто це середовище так впливає? Природа, так, гори? Звичайно, це середовище, але це от залишки оцього стародавньої карпатської людності, от ті ж гуцули. І якщо взяти і тих же ж альпійців, це там відчуваються ще фізичні риси до індоєвропейських народів Європи. Коли йшли індоєвропейці, вони всіх змили, асимілювали, але частина там десь, ну, які сиділи в горах ізольовано. Щоб там не говорили про гуцулів, було дуже багато теорій, там їх виводили із Куманів і там печенігів і все. Але ні, це дуже давнє таке гірське населення. І воно недаремно воно знаходить, до речі, аналогії знаходить з цими гуралями Закопане, наприклад. Це люди, які сиділи завжди в горах і зберегли свої оці риси дуже давні європейські. От навіть уже взяти бойків,
Бойків. Це теж давнє населення Карпат, але його фахівці і пов'язують із племенами лінійно-стрічкової кераміки, які пробивалися із Європи сюди на терени України, і якась група залишилася. Це зараз дуже серйозні дані генетики з'явилися, які підтверджують цю гіпотезу. І вони залишилися, ну, скажімо, неоліт і бронза, це теж дуже давно було. Не вчора вони, так, не вчора. Не вчора вони тут з'явилися, але просто інший пласт. Тому вони трішки, ну, якби, відрізняються від гуцулів. У 2010 році вийшла ваша книжка, присвячена похованням українських гетьманів. А чи є в нас збережені могили, так, достеменно ідентифіковані, відомі українські гетьмани? Я часто їздив із московськими антропологами, їздив в експедиції на теренах Російської Федерації, в автономних республіках, був в Комі, Мордовії, в Удмуртії. Там, ну, багато їздив і любив це. І дуже, і зараз дуже добре, що я там був, тому що якщо ти хочеш бути антропологом, то треба бачити побачити якомога більше народів. Тоді за кордон їздить неможливо було, але багато антропологічних типів було і поруч. Так от, ну, а повертались ми завжди з цих експедицій через Москву, так же ж залізниці влаштовані, ніяк же ж не добереться центр, до Києва. Так. І були там вічно проблеми з готелями. Ну, тоді, власне, такої проблеми не було, бо ми знали, що в готель потрапити неможливо, та й грошей у нас не було на те. Тому ми ночували у лабораторії Герасимова. Герасимов – це засновник, антрополог, засновник методу відтворення обличчя людини за черепом. Ну, то, що Ярослава Мудрого реконструював, так, так, так. І там він, залишилася його лабораторія. І тією лабораторією тоді керувала Галина В'ячеславна Лебединська, учениця Герасимова. І там було кілька диванів і розкладачок, і ми там ночували. Ну, а вранці я любив ходити між цими стелажами, бо дійсно цікаво, там на тебе дивилися ці реконструкції, то Тимур, там, то Скіф, то ще хто-небудь. І раптом я бачив таку зелену коробку. І на тій зеленій коробці написано «Іван Сєрко». Я так дуже здивувався, відкрив ту коробку, кришку, дивлюся, там чоловічий череп зі слідами реставрації, і видно такий розвинуті риси фізичні. Я взяв цю коробку, йду до Галини В'ячеславна, вона вже на роботі, в неї був окремий кабінет. Приходжу до неї і кажу: «Галина В'ячеславна, а це що, наш Сірко? Це що, наш Сірко?» А вона так каже: «От хитрий хохол, зразу свого атамана увіділ». Ну, я її хохла пробачив, бо вона, в принципі, вона дуже гарно доставилась до українців і мала якесь відношення до України. Ну, і розказує вона мені таку історію, що я ніколи про це не знав, що коли переносили могилу Івана Сірка в 1967 році. А де він був похований? А він похований і зараз в селі Капулівка. І там, значить, там могила була спокон віків. І була загроза підтоплення Каховським морем, бо воно розмивало береги. Значить, була загроза, його вирішили перенести з одного місця на друге. І прислали експедицію. Це вже був кінець листопада, здається. Там в мене є точна дата книзі. І копали вночі там, значить, розкопали ту могилу. Але це я пізніше дізнався. Словом, Галина В'ячеславівна розказала, що її привезли із Дніпропетровська череп і попросили, щоб вона реконструювала його зовнішність. Вона це зробила. Вірніше, не їй привезли, а привезли Герасимову. Тоді ще був живий Герасимов. Але він був уже хворий, він так за цю роботу не взявся, череп у нього вдома зберігався. А тоді, коли він помер, то їй передали. І вона зробила, власне, реконструкцію, причому зробила дві. Одну графічну, де він зображений таким, як був на момент смерті, а він був, мав близько 70 років, і в нього там зберігся лише один зуб,
І такі були запалі щоки. Вона не хотіла, щоб козацький атаман мав такий так. вигляд, такого дідуся з запалими щоками. Ну, знаєте, коли нема зубів, то щоки мають западають. І вона, значить, відтворила цей зубний ряд і зробила його таким козарлюгою, якому років 50. Після цього вона пробувала віддати цей череп, повернути до Дніпропетровська. Писала листи. А вони ніяк керівництво не реагувало. Ну, в мене є своя версія, чому вона не реагувала. Бо директором музею була така пані Вадченко. Це рідна сестра колишнього члена Політбюро, потім голови Президії Верховної Ради УРСР Вадченка, якого Олесь Гончар вивів в романі своєму «Собор». Там є такий Володька Лобода. Негативний персонаж, який віддав там батька в будинок простарілих, який руйнував козацький храм. І так от він потім, до речі, пізнав себе і там вимагав ледве не арештувати Гончара. Гончар позбувся тоді поста секретаря спілки письменників. За це, значить, так. Да, так от, ну, це сестра рідна. І я думаю, що в неї таке ставлення було до України приблизно, як і в Вадченка. Чогось мені так здається. Ну, тому що навіть не відповіли, Галина Вячеславовна каже, на ці листи. Я кажу, а я можу його забрати? Можеш, Сережа, но мені потрібно письмо офіційне. А це в якому році було? 89-му. У листопаді. Я приїхав сюди, повернувся до Києва. Ну, це довго розказувати. Зрештою, я отримав листа від Товариства охорони пам'яток історії і культури з допомогою головного редактора журналу «Пам'ятки України» Серікова Анатолія. Тоді цей журнал був дуже надзвичайно популярний такий. І я поїхав тут же цим листом до Москви, так уже така маленька деталь, за свій рахунок, тому що, як завжди, грошей нема. Там, і привезли череп сірка. І сюди Галина Вячеславовна віддала, я його привожу сюди, а Серик, і ми пробуємо його віддати той же Дніпропетровська, ніхто не хоче забирати. Ну, і Серикову каже, редакція тоді знаходилась на Подолі в такому старому будинку, каже, якщо я його залишу в редакції, вночі прийдуть злодії, а там точно колоду ту вибить і вкрадуть сейф разом з черепом, ми тоді взагалі ніколи, ну, ми будемо винні в цьому. Ви, каже, Сергій Петрович, забирайте собі його додому і тихенько, хай він лежить, а ми ж будемо далі. Щоб, ну, якось його комусь... І довго віддати. У вас лежав цей череп? Ну, він лежав десь більше, ніж півтора року. І ніхто не хотів його забирати. Аж і я от за цих півтора року, мене страшенно зацікавила ця історія. Ну, по-перше, я поцікавився цією історією з похованням сірка. І взагалі з'явився якийсь інтерес до, а як, ну, а що ж там з іншими цими могилами гетьманів? Нарешті, і що з іншими там могилами? Ну, з іншими, крім Сіркової. Оце в мене тоді з'явився такий інтерес. А тоді я, до речі, той череп в 90-му році, у серпні, коли святкували 500-річчя козацтва, то тоді вже приїхав з Дніпропетровська, такий, пам'ятаю, старий КГБіст. А вони всі ці самі заступники голів обласної організації були або відставні військові, або КГБісти. Це одна категорія. Ну, заступник – це, по суті, голова, бо головою вважався там голова облвиконком, але він же цим не займався. Це він приїхав і так. Ну, хочу, підписав той акт, і всунув я йому той череп нарешті. Довго він зберігався в Нікополі, в сейфі, у бідної працівниці, керівниці відділом культури. Вона боялась той сейф заглядати, бо часто люди ж бояться черепів. А тоді все-таки віддали на пару років в музей, а тоді підзаховали той череп.
на нову могилу до кісток цього атамана, які лежали з іншим черепом, черепом людини бронзової доби. Це окрема історія, про неї можна тут цілу передачу. Але от, в 93-му році була ще офіційна експедиція, яку організувало Товариство політв'язнів і репресованих, і воно долучило до цієї Академії наук. І з допомогою, до речі, львівських підприємств, які масово перераховували кошти, була експедиція на пошуки могили Мазепи, Івана Мазепи, гетьмана. Там був археолог Гліб Івакін, історик Володимир Ричка, ну і антрополог Сергій Сєда. І ми поїхали в Румунію, їздили, були в Бухаресті, в Галиці, в Ясах. І шукали могилу Мазепи, знайшли зрештою, де там він був похований. Ну і після цього в мене вже цей інтерес абсолютно сформувався. Але свого кістяка Мазепи ми не знаємо, де він є. Скоріше за все, кістяка немає, але ми знаємо місце, де можна остаточно пересвідчиться. От якщо провести там розкопки на тому місці, то можна остаточно пересвідчиться. Є там той кістяк чи нема? А я думаю, що його місто? Нема. Але без розкопок це неможливо. А яке це місто? Галац. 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 Це на березі Дунаю. Буквально нещодавно, минулого року, облетіла звістка, так, що в Суботові шукають могилу Богдана Хмельницького, так, чи його там сина Тиміша Хмельницького. Наскільки реальними є шанси знайти могилу Хмельницького саме там? Слава Богу, що шукають. Це я вам скажу. Але шанси є я знайти? Я дуже задоволений. Ой, чесно кажучи, не хотілося б бути таким поганим пророком. Мені здається, що шансів дуже мало, але це абсолютно не значить, що не треба шукати. Шукати треба. Шукати треба так само, як ото з могилою Мазепи. Є чи нема, доки не проведені розкопки, доки немає чого складати руки. Річ в тому, тут ще є така одна річ. Я, може, скажу якусь крамолу, і мої колеги, з якими я й товаришую, будуть незадоволені. Наші українські дослідники вважають, що, ідучи за повідомленнями уже літописів Самовиця, там Граблянки, що Богдан Хмельницький похований у цій Ілінській церкві. Ілінській церкві. Я так теж щиро якось був переконаний. І в своїй книзі «Гетьманські могили», а далі в мене ще кілька книг, присвячених цій тематиці, там «Пантеон України» і так далі, пишу про це. Але ось тут, буквально в останньому числі українського історичного журналу, Санкт-Петербурзький історик, чи як тепер кажуть? Історикиня. Тетяна Таїрова-Яковлєва. Тетяна Таїрова-Яковлєва, яка недавно була в Києві, бо тут в зв'язку з публікацією літопису Саміла Величка. І вийшла стаття, де вона доводить, причому, на мій погляд, доволі аргументовано, що Хмельницький Богдан був похований у Михайлівській церкві, там, де, власне, похований син, його син Тиміш. Бо перші джерела кажуть про те, що його поховали в Ринковій церкві. А Ринкова церква Ілінська, щось тут воно не сходиться. Бо Ілінська церква, вона знаходилась фактично... Це замкова церква, а ринкова. Це в центрі, власне, Суботова. А там розкопки зараз, там зараз дослідження не проводяться, а їх, між іншим, можна проводити. Бо місце, де була розташована ця церква, ясно, що вона загинула в 30-х роках, вона дерев'яна була, є. І мені здається, що ця ще історія... Може мати продовження. Та 100%. А як бути з могилою Петра Дорошенка в Підмосков'ї? А як бути? Я думаю, що вона в Яропольці. Я думаю, що вона залишиться там назавжди. В спогадах одного із місцевих жителів Яропольця, який був дитиною, тоді він писав про те, як
десь під кінець 19 століття ті кості на могилу Дорошенка розкопали, якісь грабіжники, ну, думали, гетьман, то повинно золото, бути якесь золото. Скарби. Значить, золота вони не знайшли, але кості викинули, і ті кості тривалий час там лежали от на могилі. І очень смущали нас, малышей, смущали мене, малыша, коли мій отець посилав мене за віном в лавку, проти якої я був винужден мимо могили. А він посилав кожного дня, і дитя страждало. Значить, далі ніби ті кості, поки той пристав приїхав, зарили назад. Але ще знову були такі історичні свідчення. Я знайшов, що не минули ту могилу ще революціонні матроси в 18-му році. Як без того. Теж ж залізли. І то, чи є там кості, чи немає, ми достоменно. Ну, я надію, що все-таки є, напевно ж. Принаймні, якась частина із них. Схожа історія з Данилом Апостолом, скільки я розумію. Ну, з Данилом Апостолом там трошки інше. Там якась слабенька надія є, що ті кістки є. Тому що, наприклад, коли там робили ремонт там в храмі в Великих Сорочинцях, це ще було на початку 70-х років, туди для перевірки хтось із місцевих краєзнавців написав скаргу в товариство охорони, і туди для перевірки, що знищується поховання гетьмана, туди посилали мого товариша, тоді ще аспіранта, Олександра Петровича Моцю, нині члена кореспондента Академії наук, відомого археолога. І він був в Великих Сорочинцях, і далі він мені розповідав, що, в принципі, він побував у тому підземеллі, і таке враження, він не міг визначити, де саме поховання гетьмана, але таке враження, що ніби ті кістяки залишилися непорушеними. Там і гетьман, і гетьманша поховані. І він не написав про це звіт, ну так, як був переконаний, але колись, коли я був у Полтаві, один із викладачів Полтавського, тоді ще педагогічного, тоді інститут, зараз, по-моєму, все там, всюди у нас університети, мені сказав потихеньку, що він знає, що кістки все-таки ті викинули, і вони загинули. Ну, не знаємо ми точно, але надія є. Зважаючи на те, що фактично дуже багато могил українських діячів, політичних, військових, нашої еліти, вона розкидана за кордоном, так, від Росії там до Франції, так? Чи вбачаєте ви потребу в творенні пантеону наших героїв? І чи це реалістично? Такий пантеон повинен бути створений. Ми не зможемо повернути всі могили, на жаль. Ну, не зможемо, так об'єктивно склалося, але ми принаймні, частину могил ми, в принципі, можемо повернути. Ну, якщо того, з європейських країн. Пардон, Степана Бандери, зрештою. Чи Коновальця, зрештою, чи Петлюру. Чи Коновальця, чи Петлюри. Частину могил ми можемо все-таки, треба проводити перемовини, і це якось можна залагодити, це питання. Але разом з тим, я не знаю, це треба радитися з архітекторами, скажімо, який вигляд повинен мати цей пантеон. Може, це в вигляді якоїсь там скульптурної групи великої, чи там, це треба обговорити. Але треба створити комісію, яка все-таки визначила, які, скажімо, особистості потрапить до пантеону, які ні, бо було багато прекрасних людей. Ну, на жаль, пантеон є пантеон, це найвидатніші, так би мовити, особистості. Комісія визначає, я думаю, це на себе міг би взяти Інститут національної пам'яті. Визначається коло осіб, далі визначається місце їх поховань. Значить, і в цьому пантеоні повинно якраз бути вказано, де знаходиться могила цієї людини, або де знаходилась, якщо вже її немає.
Але є ще і багато таких нагальних проблем. От я з Мазепою. Ну, я скільки разів писав про те, ну, потрібно на тому місці, де була могила, вона відома і досі чудом збереглася. Ну, якусь, як я кажу грубо, каменюку. Поставити каменюку і написати на таблиці, припасувати ту табличку і написати, що тут було такого-то, такого-то, тоді-то, тоді-то було поховано гетьмана Івана Мазепу. Там. І хай стоїть. І це вже навіть символічна могила, вона має дуже важливе значення. І скільки я про це не говорю, те, що ніхто просто не зреагував. Хіба це комусь потрібно? Пане Сергію, будемо сподіватися, що Україна, зокрема влада, так вона буде належно дбати і піклуватися про могили тих українців, тої нашої еліти, герої, можемо так сказати, які є за кордоном. Дуже вам дякую за розмову. Пане Сергію, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Історичний міф про братські стосунки між Росією і Україною. А яка ключова подія змінила хід української історії, на вашу думку? Я думаю, що все-таки це повстання Богдана Хмельницького, яке починалося як повстання ображеного козака, а далі стало фактично чинником державотворення. А хто з українців відіграв важливу роль в минулому, але ми про нього дуже мало знаємо або взагалі не знаємо? Ми практично абсолютно не знаємо про провідних діячів УНР, де були абсолютно блискучі постаті, які жертвували і своїми матеріальними статками, і ще культурних діячів від кінця 19 століття, які жертвували своїми і матеріальними статками, і робили дуже багато для, власне, для відродження культури і історії України. І це стосується, як, до речі, як діячів Києва, так і Львова, і Галичини теж. Продовжіть, будь ласка, фразу «Історія важлива, тому що…» Тому що без знання минулого немає майбутнього. За Володимиром Вониченком українську історію неможливо читати без брому, без заспокійливого. От наскільки цей стереотип нації жертви, він визначає нас сьогодні і чи може він визначати нас в майбутньому? Цей стереотип дуже шкідливий. Дуже шкідливий. Річ у тому, що не одні ми такі нещасні. Якщо почитати історію інших держав і народів, там теж можна знайти дуже багато, багато біди, багато нещасть, але ті народи знаходили собі сили піднятися і здобути те, що вони мають зараз. Навіть наші сусіди, ті ж поляки, між іншим. У нас з Польщею дуже складні стосунки. І зараз є речі, які нас роз'єднують, але польський народ, він має дуже багато прикладів самопожертви.